Це зал Палацу культури «Березіль». О 10-й годині тут зібралися члени дільничних виборчих комісій 5 округів Тернопільщини. Перед початком навчань їх інструктують пожежники, працівники поліції, представники відділу Державного реєстру виборців. З питань пожежної та техногенної безпеки членів дільничних виборчих комісій інформує Володимир Солотвінський. На кожній виборчій дільниці під час підготовки до виборів з числа працівників виборчої дільниці повинна бути визначена особа, відповідальна за пожежну безпеку, яка буде чергувати і слідкувати за станом пожежної безпеки в дільниці. Кожна виборча дільниця повинна бути забезпечена двома евакуаційними виходами. Також на дільниці необхідно встановити два вогнегасника. Керівник відділу Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповідає, як забезпечити голосування виборців на дому. Згідно нашого закону, вони мають повне право написати заяву, і щоб члени дільничної виборчої комісії прийшли до них додому. Навчання членів дільничних виборчих комісій проводять експерти з виборчого законодавства Андрій Дудкевич та Віталій Лисюк. Ми проводимо навчання для членів дільничних виборчих комісій. Швидкоплинність виборчого процесу ставить особливі вимоги до членів дільничних виборчих комісій. Вони повинні, які були сформовані зовсім недавно в комісії, повинні швидко освоїти ази, освоїти виборчі процедури та якісно їх виконати у відповідності з дотриманням вимог законодавства. Наша задача – вичленити ті статті закону, вичленити ті вимоги закону, ті виборчі процедури, котрі вони будуть виконувати, мої колеги, впродовж декількох наступних тижнів, два тижні, і відповідно навчити їх, як це робити правильно, щоб не було порушень, щоб було прозоро, відкрито і чесно, щоб завтра їм було не встидно дивитися в очі своїм колегам. Секретар дільничної комісії номер 145 Ірина Макар розповідає, передвиборчі навчання відвідує у 7-ми. Я хотіла би повторити, скажімо так, всі ті знання, які є. І от мене цікавило, якщо, наприклад, людина, яка переїхала, має відкріплення, чи вона може голосувати і до за народних депутатів до Верховної Ради, і за мажоритарників, чи тільки суто по одному бюлетеню, бо ми знаємо, що буде два бюлетені виданих. Далі хотілося б ще раз процедуру послухати проведення виборів народних депутатів, ну і дізнатися щось нове. Тарас Циганюк у складі дільничної виборчої комісії вперше. Для мене цікаво побувати на цьому засіданні, дізнатися багато нового, права, обов'язки членів виборчої комісії, як повинно проходити вибори, як підготувати дільницю до виборів. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.